Трошки промазав, парень. Що там, важно? Продовжаємо убирати. Елеватор вже закрився до 5, зараз ще пару машин наб'ємо та, мабуть, поставимо в складі. Або в складі будемо висипати. Вона просто висипали б, молотили б допізна, вона сира просто. Що? По урожайності. Смолотили, коротше, 11,5 гектар, дивився там в комбайні. По вісам пройшло 38 тонн. Ще не вважав, оскільки воно там, по 35 десь вона дає. Ну, для цього года то ми, в принципі, довольні цим урожаєм. Що там? Ти куди? А ти куди?